А вот в Кабмине считают, что медицина станет более доступной для украинцев. Премьер поблагодарил нардепов и поприветствовал принятые изменения. По его словам, система здравоохранения давно нуждалась в реформировании, а граждане в качественном обслуживании. И отныне, уверен премьер, ситуация улучшится. Что я хочу добиться внаслідок реализации этой реформы? Первое. Доступность охорони здоров'я для українських громадян. Це той комплекс, разом з тим, що ми будемо забезпечувати якісним обладнанням, це той комплекс, який дасть можливість змінити якість охорони здоров'я в нашій країні. Я знаю, що це дуже непросто, я знаю, що це дуже відповідально, але я готовий брати на себе відповідальність для того, щоб умови лікування в країні були зовсім іншими, були людськими. І ми це з вами зробимо.